Жовтневий районний суд міста Запоріжжя арештував на 2 місяці громадянина Росії Аріфа Джабарова. На території Росії йому інкримінують частину 2 статті 208 Кримінального кодексу – участь на території іноземної держави в збройних формуваннях з метою, яка суперечить інтересам РФ. Джабаров прибув до Запоріжжя з Туреччини, де проживав з 2012 року. В аеропорту він просив прикордонників надати йому можливість звернутися до Міграційної служби України з метою отримання притулку, однак йому відмовили. Після цього Джабаров порізав свої вени і був затриманий поліцією. 19 числа вилетів із Турції, вийшов за СБУ, вийшов запрет на в'їзд 5-літній. Спросили, ви були на території України? Я сказав, ні. Я розумів, що якщо я зараз не заеду обратно в Турцию, меня могут отправить в Россию. Со мной у меня был телефон, мне написали, единственное, тебе сейчас вскрывать вены, короче, больше, говорит, иначе они тебя отправят и все. Это стало причиной того, что они уже начали полный запрос делать в Россию, туда-туда на меня смотреть. И как-то обнаружился неожиданно через 3 часа интерполный розыск. Суддя Жовтневого суду міста Запоріжжя відхилив клопотання і захисників Аріфа Джабарова про незаконність утримання під вартою, і прокуратури про продовження терміну арешту і застосування утримання під вартою відносно Джабарова. Однак уже 18 січня співробітники поліції затримали його при виході з СІЗО, а прокуратура звернулася до Жовтневого районного суду Запоріжжя про обрання нового запобіжного заходу. Екстрадиційний арешт триватиме до 18 березня 2018 року.